Матір двох дітей Ніколь Кертіс після розлучення вимушена була шукати роботу. Та ніхто з роботодавців так їй нічого не запропонував. І тоді вона вирішила працевлаштуватися сама. І стала популярною телеведучою. Винахідлива Ніколь дала об'яву в інтернеті і запропонувала відремонтувати старий будинок безкоштовно. За однієї умови. Господарі повинні дати дозвіл на фото та відеозйомку. Відзнятий матеріал вона віднесла до місцевої телекомпанії. І вже 8 років жінка веде популярне телевізійне шоу, в якому так само ремонтує старі будинки. Найкраща робота – це високооплачуване хобі.